Англійська мова, німецька, російська та зарубіжна література. Вже 20 років у місті проводиться конкурс науково-дослідницьких робіт «Лінгва». Щороку свої роботи захищають більше 60 старшокласників Кривого Рогу. У складі журі – викладачі педуніверситету. Школярі обирали різні теми. Одна з найгучніших – насилля над дітьми із посиланням на роман американської письменниці Еліс Сіболт «Милі кості». Я исследовала очень много литературы, как вообще это все происходит, расследовала, почему это происходит, почему люди так поступают, исследовала много информации. Я писала о словообразовательных моделях английского языка, которые используются в настоящий момент, самые современные, чтобы определить последние тенденции развития английского языка и что влияет на его лексику.